Вже менше тижня залишилось до початку нового навчального року. Всі шкільні заклади завершують підготовку для прийому учнів. З міського бюджету було виділено більше 4 мільйонів гривень на проведення ремонтів. Звісно, це мізерні кошти, та навчальні заклади традиційно виходять з положення пожертвами батьків. Ремонт ми робимо самостійно, все своїми силами робимо. Дякуємо батьківській громадськості, якщо допоможуть. На літо у нас тільки 10-4 класів там по банці фарби. Просто самі допомогли. Для басейну, там, для різних аудиторій, кабінету іноземної мови і так далі. Медичний кабінет потрошечка. То ми макулатуру здаємо. У нас макулатуринг проводиться. Взагалі, керівництво 36-ї школи не скаржиться на брак коштів. З бюджету було відремонтовано дах будівлі. Єдине, що непокоїть персонал – це проблеми на кухні. Та і з цим пообіцяла допомогти місцева влада. А в 27-й школі більше турбуються проблемами енергозбереження. За кошт міста було встановлено 100 пластикових вікон, що складає більше половини вікон в будівлі закладу. Тому що у нас ще утеплення і ремонт покрівлі відбувався паралельно. І паралельно у нас іде зараз ремонт ганку, що теж є основним таким моментом для того, щоб в зимовий період діти відчували себе затишно, тепло і взагалі відчували заботу нашої міської ради. Ну і якщо говорити, ну взагалі в зв'язку з тим, що у нас були замінені вікна, ми стали перед проблемою такою, задача, вірніше, була перед нами поставлена, реконструювати, реставрувати наш хол, відповідно ті приміщення, де відбувалася заміна вікон. В дошкільних навчальних закладах підготовка до 1 вересня пройшла теж успішно, хоч дитсадки і працюють влітку, та кількість літніх груп втричі менша, ніж у навчальний період. Працівники власними руками підфарбували та лагодили будівлю. Ремонти поподілили, зараз я вам покажу. Це все руками воспитателів і няні, тобто десь хтось свободний, у кого там 3 денечка, що це саме, то на покраску, на все, і все в порядок ми поприводили, тобто сад в нормальному, хорошому стані. 3 питання. Перед навчальними закладами постає питання харчування у школах. Чи достатньо закладених 10 гривень на день для одного школяра? Скажіть правду, 10 гривень цього вистачає? Каже, що, ну, ви знаєте, добре було, якщо б гривну 2,5 додати. Ми будемо аналізувати ситуацію. Деякі, ну, овочі, те, що заготували, ну, там, можливо, і певна є батьківська допомога. Ми будемо аналізувати ситуацію. На сьогоднішній день так питання не стоїть. У місті садки перенаповнені. На 100 місць – 120 бажаючих. Для вирішення цієї проблеми було створено систему електронної черги. Та і тут є свої недоліки. В чому полягають негативи? Я хотів би звернутися одночасно, бо ми на порозі 1 вересня. На сьогоднішній день кожен батько, як тільки є свідоцтво про народження, має право і гарантію стати на електронну чергу. І от коли з'явилася електронна черга, кому треба, кому не треба, але кожен намагався і став на електронну чергу. Ця електронна система досить недосконала, але міська влада обіцяє, що 1 вересня місця вистачить усім. Також у планах збудувати новий дитячий садок у центрі міста. У нас перевантажений центр міста, і ви знаєте, що великі надії ми зараз, ну, розраховуємо на відкриття по вулиці Коцюбинського. Це кінчаться тендерні процедури. Скажімо, я думаю, що, ну, буде все зроблено, щоб в цьому році все ж таки дитячий садочок по вулиці Коцюбинського відкрився.